Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі «Техніка в мілочах». Зараз я хочу вам показати ціни в АТБ на масло та маргарин. Сьогодні у нас 20 лютого 2024 року. Я не буду озвучувати ціни, тому що буду вам просто показувати поближче цінники, і ви самі все побачите. Багато хто пише в коментарях, комусь потрібно озвучувати, хто каже, не потрібно озвучувати те, що ви бачите. Ну давайте я спробую такий формат. Просто підношу камеру поближче до цінника, ви дивитесь і вже бачите, яка ціна. Я сподіваюся, вам цей огляд сподобається, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюся, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше.